Семикласниця Анастасія Боднарук приїхала на Олімпіаду з Івано-Франківська. У художній школі навчалася лише 2 роки. Тепер малюванням займається самостійно. Своє уявлення щастя, саме це було темою для її вікової категорії, дівчина відобразила з українським колоритом і душею. Її роботу судді визнали кращою і присудили Насті 1-е місце. Дуже люблю свою країну і завжди в своїх роботах я підкреслюю її єдність і красу. Я зобразила молоду сім'ю українську, природу, всю красу природи. Треба малювати від душі, щоб іншим також подобалось. Ну а серед дев'ятикласників перемогу здобула ще одна франківчанка – Анжела Денькович. Її втілення Великодня отримало безсумнівне 1-е місце. Не складно було. Тема я не розрахувала, що буде іменно Великдень, але... Получилось. Я з 6-го класу ходжу на художню школу на Павлика і ще окремо займаюся з вчителем. За першість в області змагалися переможці районних олімпіад з образотворчого мистецтва. На все про все у хлопців і дівчат було 3 години. Далі справа за суддями. Результати вражаючі, тому що діти настільки себе проявили в творчих композиціях. В 7-й клас, оскільки сьогодні день щастя, 7-й клас мав змогу малювати на тему щастя. Що є щастям для дітей? Дуже гарно себе діти виявили. А 9-й клас малював на тему Великодня. Також дуже сильні роботи, дуже творчі. І дуже натхненні. Буквально через годину після завершення Олімпіади відбулось нагородження переможців. Кращих юних художників відзначив директор педагогічного коледжу. Ну а грамоти від обласного департаменту освіти і науки діти отримують вже у кінці навчального року.